шановні друзі, в ефірі про футбол. Сьогодні головною темою стане збірна України, поєдинок проти чемпіонів Європи на виїзді, поєдинок проти збірної Люксембургу, який нас чекає. І про це ми сьогодні будемо говорити. Сьогодні дуже багато ексклюзивів. Колишній футболіст Дніпра і збірної України Олег Пенглінський сьогодні експерт нашої програми. Добрий вечір. І нарешті повернулася наша красуня Саша Лобода, яка пропустила минулий випуск з поважної причини. Так, до речі, вперше за 8 років мене не було у студії, але насправді... Нам було скучно. Так, чарівний Едуард не зміг мене змінити. Не зовсім, скажімо он, так. Він не настільки чарівний, як ти. Він намагався, але не все йому вдавалося. Ну, насправді, в мене була достатньо благородна місія. Ми були в Бразилії в рамках проєкту «Здійсни мрію» і здійснювали мрію тяжкохворого хлопчика. Його звати Антоша, і в нього м'язова дистрофія Дюшена. Тобто в нього поступово відмирають м'язи. Така сама хвороба була у Стівена Хокінга. Ми були в трьох футбольних клубах в Бразилії. Перше нас прийняв клуб «Палмейрас». Тут Антон подивився на тренування, яке було абсолютно закрито, туди пропустили тільки нас. Пограв м'яча з колишнім футболістом «Динамо» Дуду. Побачив тренера Луїса Феліпе Скаларі, який так само з ним поспілкувався і підписав м'яч. Далі ми побували на матчі «Палмейрасу». Антон дуже переживав, але його команда, з якою він вболівав, перемогла. Там неймовірно підтримували вболівальники. Далі нас прийняли у «Сантосі», саме цей клуб, де грав Пеле. Антон хотів побачити Пеле, але Пеле ми не побачили. Ми побачили його тільки в музеї. Музей Пеле, там Антон навіть побував у кабінеті Пеле і приміряв його корону короля футболу. Далі ми поїхали до клубу «Корінціанс». Антон є вболівальником «Шахтаря», тому для нього зустріч із колишнім футболістом Гірників Жадсоном була справді особливою. Ось така подорож, її деталі ми ще будемо розповідати в наступних ефірах про футбол. Ну, а далі переходимо до головної нашої теми. Ви бачили у відео Луїса Феліпе Скаларі. Насправді, цей тренер, ви пам'ятаєте, що він тренував збірну Португалії, разом з цією командою виборов срібло чемпіонату Європи 2004 року. Тоді вони програли Греції, і ви пам'ятаєте, напевно, як плакав Кріштіану Роналду, тоді йому було 19 років. Цього ж разу Кріштіану Роналду був засмучений грою із нашої збірної України. Як нашим хлопцям вдалося стримати Кріштіану Роналду, які секрети, чи насправді вони його боялися, далі у матеріалі Віталія Звєрова. Роналду повернувся в сім'ю. Чемпіони Європи із головною зіркою у складі. Не найприємніший початок відбору. 5 золотих м'ячів. Тут без зайвих слів. Роналду. Топ. Часи, коли ми захоплювалися гравцями суперників у минулому. Черга сотень фанатів тепер годинами чекають наших. Яремчука, Малиновського, Луніна, Зінченка. Нова формація збірної України і є Європа. Уставлені до вболівальників і навіть у інтерв'ю, де складно перемикатися з буденної англійської. Сьогодні більш така, як активейшн і тренування. Гра проти зірок Португалії з Роналду для них не щось космічне. Що говорити Роналду? Здесь нічого говорити не потрібно, звісно. В першу чергу, це потрібно дивитися на команду, а не на індивідуальне. А чого боятися? Як можна боятися, якщо у нас є свої цілі? Ключове завдання – тактична підготовка від тренерського штабу. Тренування Андрія Шевченка як відкрита лекція. Головний тренер бігає, футболісти стоять і слухають. Тактичні особливості пояснює на пальцях. Та головне – думати головою. Так, Португалія – топ-збірна. Так, Роналду, можливо, найкращий в історії. Але в нашої команди була залізна організація гри. На Португалію Шевченко виставив оборонну схему із максимально насиченим центром поля. Португальці пішли флангами. Подали 44 рази, виконали 18 кутових, 17 ударів і не забили. Кілька разів нас рятували класні сейви п'ятого. Португальці його запам'ятали. Потрібно відзначити воротаря України, який зробив багато сейвів. Якби ми забили, суперник міг розкритися трохи більше, адже загалом вони діяли дуже низько. Ми грали дуже добре, але не забили, адже збірна України тактично добре захищалася. Лінії оборони були розташовані дуже низько і щільно. Це створювало нам проблеми. Головне досягнення нашої збірної – це компактність та оборона усією командою. 3 із 4 захисників мають мізерну кількість єдиноборств в обороні. Це свідчить про максимальну захисну роботу центральних півзахисників. Вони просто не давали португальцям грати один в один проти оборонців. Це дало результат, а точніше, дозволило не пропустити.
Понятно, что команда высокого уровня, и как бы они такой темп держали. Не скажу, что очень высокий прям темп, но темп держали. Ну, мы, в принципе, выдержали. Я не скажу, что у нас это там физически подсел, и там Саня общался с Бернардо Силой, тот сказал, что очень он устал, там Роналдо вообще злой ушел с отдельную раздевалку. А що Роналду? Португальська зірка кривився, сварився, але крізь жовту стіну оборони так і не пробився. Сейви п'ятого від Борезінченка та єдиноборства із Караваєвим вимучили Роналду. Лише трохи більше половини його дій у матчі були вдалими. Где-то процентов на 80 команда виповнила план на гру. Во-первых, не дати сьогодні забити, значить, чемпіоном Європи. Значить, це була головна задача. Поэтому ребята с ней справились. Нічия у Лісабоні точно вдалий старт відбору до Євро. Та куди більше сподобалася сама гра. Португальці можуть ще довго розповідати про наш автобус. Ми все бачили на власні очі. Проти чемпіона Європи команда Шевченка грала у футбол. Не билася і боролася, а мала чіткий план на гру. Із компактною обороною і цілком логічним завданням контратакувати. Саме це, а не рахунок, головний результат матчу. Тепер не розслаблятися проти лідера групи – збірної Люксембургу. Олеж Миколаївич, ну як мені здається, наша збірна показала про те, як потрібно грати, коли ти поступаєшся, можливо, в майстерності проти команди, яка, ну, напевне, має все, що вона забажає в плані ігровому, в плані кваліфікації футболістів. Ну, я не сказав би, що там уж дуже велика пропасть між нашими футболістами. Но різниця є. Є там зірки, зрозуміло, що Криштиану – це людина, який може вирішити судьбу матча. Але треба наших хлопців поздравити з хорошою грою, з положительним результатом. Хороший старт для нашей команды. Очень многое в этом матче получилось. Я думаю, залогом успеха стали командные коллективные действия команды. План работал во всей красе на игру. Никто не стушевался. Было видно, что наши ребята играют на равных с такими мастерами, играют свой футбол. В тот футбол, который они договаривались вместе с тренерским штабом. И план этот работал на протяжении всей игры. И в концовке могли вообще и выиграть. Ну, тобто, коли йдуть розмови про те, що в нас нижча кваліфікація футболістів, через те ми програємо, вони, ці розмови, не мають права на існування. Можна доводити про те, що все-таки можна якісь протидію робити. Да, в сучасному футболі ми зараз бачимо такі результати, які раніше взагалі не можна було предположити. Тому такої великої різниці зараз немає між командами. Всі навчилися грати в футбол. Наша збірна... Понятно, что сейчас уже играют в другой футбол, более зрелый, более креативный. Если раньше там было много контроля мяча простого, то сейчас вот в игре с Португалией этот контроль мяча был, но он был солидный, он был направленный на атакующие действия. Да, Шевченко сказал, выполнили план на 80%. Почему? В атаке не получилось, наверное, то, что договаривались. Голевых моментов было немного, но я это связываю с тем, что не очень... Убедительно сыграли наши фланговые полузащитники. В атаку? Да, на атаку. На оборону отрабатывали по полной программе. Но если ты не даешь на атаку, ну тяжело рассчитывать на победу. Ну, але головним лідером нашої збірної все-таки це капітан команди. Він перший показав, як потрібно грати. Він зіграв дуже вдало у першому таймі, відбивши два удари від Криштиану Роналду. Це Андрій П'ято. І, звісно, отримав купу позитивних коментарів від наших уболівальників. Писали абсолютно різні. Мені сподобався П'ятого, Поляну треба накрити. Це мій там коментар. Ну, насправді, дуже хвалили П'ятого. Після Люксембурга. Ну, так, дочекаємось. І, ну, напевно, ще він заслужив. Олеже, на вашу думку, топ-гравець матчу? Ну, топ-гравець, тут було, треба виділити всю команду, звісно ж, це П'ятов, який витащив три мертвих м'яча, два від Криштиану, один від Сілви, коли тут направляв дальній угол. Ну, мертві, не мертві, все-таки мертві, я вважаю, тільки від Сілви, тому що від Криштиану все-таки був ближній кут, ну, повинен воротар все-таки спадати. А він переміщався, він вже йшов в другий угол, і от іменно Роналду направляв йому між ног. И он не дал вот эту дырочку для того, чтобы туда мячик... Тухотынку. Да, чтобы мячик туда зашел. Поэтому все сделал с вратарской точки зрения все правильно. Но надо отмечать, еще там были, да, герои. Тот же Миколенко, который не по годам показал зрелый футбол. Этот парень такой, знаете, бескомпромиссный, без страха и упрека так шел в подкаты, в отбор. Ну, конечно, игра очень его порадовала. Плюс Зинченко, который, если раньше, да...
Все ждали от него, знаете, там игры какой-то выдающийся, он не мог себя проявить. То сейчас видно, что он встает потихоньку мастером, встает лидером. И вот его действия осмысленные в середине поля. Придержать мяч, разогнать атаку, конечно, он очень сильно прибавил сейчас в мастерстве. Ну от Криштиану Роналду так само відмітив Миколенко, як і Олег Фанлинський. І, до речі, він сказав, що цей футболіст достатньо жорстко зіграв. І що на це відповів сам Віталій Миколенко, ми зараз почуємо. Чи можна сказати, що цей матч був найважливішим для тебе в кар'єрі поки що? Якщо це справді так, то чому? Ну, найважливішим я не можу сказати. Було багато хороших матчів, але це дуже знаковий матч для мене. Очень тяжело було грати проти Бернардо Сілви. Він дуже швидкий, креативний ігрок, було складно. Резкий, очень юркий, у него очень светлая голова, он выбирает очень креативные решения. Вот две недели назад я играл против Педро, вот он мне очень сильно понравился, и Бернардо Силва тоже очень сильно понравился. Это два игрока, против которых мне было сверхтяжело играть. Скажи, будь ласка, Рональдо сказав, що ти дуже жорсткий гравець. Що би ти сказав з цього приводу? Ну, я не намагався грати преднамеренно жорстко. Так вийшло, що я вибивав м'яч і попадав там Канцело в ногу. Я не хотів. Ну, я зіграв в ногу йому, но і он мені теж, у мене були ссадини, і голеностоп, і колено. Там, я думаю, друг другу вставили. А тобі взагалі приємно, що такий гравець, як Роналду, звернув на тебе увагу? Ну, звісно, будь-якому чоловіку приємно, якщо на тебе звертають увагу один із найкращих гравців світу. Але я стараюсь не звертати увагу на це. Ну, П'ятов, він досвідчений. А от Миколенко, мені здається, що він має бути прикладом взагалі. От навіть коли вихоплювала його камера, от зараз по ньому видно, знаєте, постійно така блукаюча посмішка, і ти не знаєш, що в нього в голові. Спокійно, врівновішений. Ну, коли він розганяється, йде в підкат, там просто вигоряє трава, далі вже ноги, він каже, там трошки я влучив, я не хотів. Та хотів, і ноги, і щити би рекламні, там відповідно. Ну, а по дрому не взяйся, і вибросився в підкат, і тебе відіграють, все, мінус один в обороні. Поэтому вот подкупает его, знаешь, бескомпромиссность и то, что он не смотрит. Для него нет авторитетов. Туда приходил и Роналду, пробовал оттуда начинать как-то атаки свои. Бернардо Силва, вроде бы уже его обыграл, опять вырастает Миколенко. Опять убрал, опять Миколенко. Думает, ну что за парень, где он взялся? Потому что до этого он там немного играл. 19 років. Вот коли начинают рассказывать, что вот молодой, вот 19 років людина вийшла, почала грати. І грає. І йому дали шанс з Туреччиною, він зіграв, йому дали шанс зараз. І він зіграв. І от зараз от стартовий склад збірної, який був на матч проти Португалії, я впевнений, що на Люксембург будуть серйозні зміни. Дуже серйозні зміни. Ну, але зараз сказати, що там, наприклад, треба поміняти Миколенка, чи він там якось невпевнено себе почував, чи можливо, ну навіть уявити собі, що він може не вийти проти Люксембурга, вже зовсім інше питання, правильно? Без нього вже тяжело представити нашу команду. Скільки, він же дає і на атаку скільки, він підключався і назад відрабатував. Склад збірної України, який матчі проти Португалії вийшов. Марлос травмувався, поїхав додому, Кравця нема, Яремчук, ну я думаю, що він набігався дуже серйозно. Я думаю, що дадуть шанс зіграти Мораєсу, справа швидше за все, що вийде замість Марлоса Циганков. Ну і ще якісь зміни будуть. Є можливість вийти Безуса, є можливість вийти з перших хвилин Буяльського, Шапаренка, тобто тих футболістів, які можуть скреативити. Ну і в обороні так само, можливо, будуть якісь певні зміни для того, щоб просто збірній України зараз потрібно рухати м'яч, багато рухати м'яч. Для цього потрібні сили. Олеже. Так, потрібно буде багато двигатися, тому що буде дуже така насичена оборона зі сторони Люксембурга, і потрібно цю оборону буде скривати, при цьому затратити багато зусиль. Ну, опять же таки, от ця гра буде як лакмусова бумажка для нашої збірної. Ми розуміємо, що ми фаворити і що клас не сопоставим. И вот здесь, вот нашим ребятам, надо за счет класса, за счет мастерства просто обыграть эту команду. Есть у нас люди, которые могут заменить, выйти заместо тех, которые відіграли, которые ну, реально наелись, набегались, напрацювалися, и дать эту швидкость? Ну, сил дали много, но я думаю, что там не так много нужно будет бегать, как сыграть очень грамотно, правильно и использовать то, что будет. Потому что Люксембург очень опасная команда, они очень хорошо выбегают в контратаку. Там есть свои нюансы, но я думаю, тренерский штаб знает, как с ними играть, посмотрит хорошо Литву. І я думаю, є футболісти, які можуть усилити його. В нападі Яремчук чи Мораєс на Люксембург?
Ну, если сходить из того, что оборона будет насыщенная, то Мораес очень хорошо в этой ситуации себя проявляет, играя в чемпионате Украины. Он может там, где много защитников, он может разобраться в данной ситуации. Поэтому я думаю, Мораес там как нельзя кстати будет в этой игре. Я думаю, что с вашей думкой погодится автор наступного материала Володимир Звєров. Ну, насправді, так, Мораес отримав українське громадянство. Напевно, десь ми цього очікували, тому що чутки вже йшли давно. Я ж насправді була на батьківщині Жуніра Мораеса у місті Сантос, у клубі Сантос. І я сказала, ви знаєте, що от Жуніра Мораес отримав українське громадянство. І вони так спокійно до цього поставилися, тобто для них це якась така не новина. Вони кажуть, ну так, але це не перший, напевно, і не останній бразилець, який змінив громадянство. Наш Володимир Звєров підготував дуже цікавий матеріал, він розповість історію Жуніра Мораеса в Україні і дасть відповідь на запитання, чи дійсно він допоможе нашій збірній. Одні кажуть, йому личать ці кольори. Іншим не подобається бразилець із тризубом на грудях. Але на всіх один факт. Жуніор Мораес – форвард збірної України. Мораес – найкращий нападник в Україні. Він може допомогти вашій збірній. Я дуже радий. Я зараз можу грати на збірній України. Я вже буду 7 років на Україні. Моя сім'я дуже подобається тут, любить Україну, настрансу. І, ну, а зараз я хочу починати тренування і допомагати команді. Мораесу 31, за півтора тижні – 32. Цього сезону він найбільш результативний бразильський форвард у європейських лігах. Точніше, був таким до отримання козацького паспорта. Тепер на його місці – Неймар. Мораес розмірковував над цим деякий час. Він дуже добре адаптувався в Україні, і ця країна йому дуже подобається. Бажаю йому удачі. Думаю, що він і далі може забивати багато, як він це робить за Шахтар. Бажаю, щоб робив це і за збірну. Мораес ішов 7 сезонів і майже 100 забитих м'ячів. Донецький «Металург», «Динамо», «Шахтар». Минулого літа став найбільш обговорюваним футболістом УПЛ і, здається, досі таким залишається. Перезувшись фактично на переправі, розбив динамівське серце шахтарським молотком. Туалетний папір – наймиліше, чим зустрічали Мораеса перед гостьовим матчем проти «Динамо». Це там, де колишні партнери не потиснули жуніору руки. Але ось відео перших тренувань у збірній. Мораес підозріло часто у кадрі з динамівцями. Бесідує з Циганковим під час пробіжки. Та й взагалі в повітрі ніякої напруги, тільки м'яч. Играл с ним целый год в команде «Динамо» и здесь поздравили, как и всех, ну, дебютантов. Противників натуралізації Мораеса дуже багато саме серед фанів «Динамо». Не треба пояснювати, чому. Не потребує зайвих образів і позиція Романа Зозулі. Його Шевченко залишив осторонь у резервному списку. Натомість тільки-но Мораеса затризубили, одразу того викликав. «Мені треба змінити паспорт на бразильський». Коротко, але доступно Зозуля прокоментував свій невиклик. Чи допоможе Мораес збірній прямо зараз? Дай Бог. На це надіємося ми всі. Напевно, допоможе. Він у чудовій формі, забиває, асистує. І важливо, що вміє комбінувати проти насиченого захисту. В УПЛ таких тренувань більш ніж достатньо. Відтак його скіли проти команд типу Люксембургу – очевидний плюс. Взаємодія з Марлосом налагоджена на усіх рівнях. Цього сезону бразило-українець номер один вже тричі давав гольові паси бразило-українцеві номер два. Та й вочевидь не стерлася м'язова пам'ять комбінації з Циганковим чи навіть Ярмоленком, який повернеться у збірну на літні ігри. Та наразі основний форвард Шевченка – Роман Яремчук. Було би добре, якби натуралізація конкурента лише завела бельгійського бомбардира. А поки безцінна реакція. Сьогоднішня головна новина – натуралізація Мораеса. Ви раді такому конкуренту? Ну, звичайно. Я думаю, він має всі шанси, щоб грати. І це буде конкуренція. Ну, я, мабуть, свою повністю думку залишу при собі, як я правильно думаю. Але якщо людина тут прожила і дійсно хоче лишатися тут і прославляти там Україну і потім, то це нормально. Якщо там хтось просто за якісь, то це ненормально. Ну, я думаю, що всі розуміють, що буде старатися, віддаватися і може лишитися тут, буде платити в наш бюджет налоги. Мораес – гарний форвард. Але як довго він триматиметься на конкурентному для збірної рівні? Це питання номер один.
Під час наступного Євро, дай Боже туди вийти, йому буде 33. Чемпіонат світу в Катарі він зустріне 35-річним. Тут частково відповідає партнеру клубі та збірній. Зараз таке час, ти за собою слідиш, я знаю, як жуніор готовить себе, як він відноситься до своєму ділу, може грати до там, 35 років. Питання номер два. Наскільки органічним було бажання самого форварда стати українцем? Чи пов'яже він своє життя із нашою країною по завершенні футбольної кар'єри? Чи не є усі ці історії з наданням громадянства Марлосу та Мораєсу чимось штучним, здійсненим для негайної вигоди? Відповідь на останнє питання дізнаємося за кілька років. Натуралізація класних футболістів підвищує шанси на хороший результат збірної. І за красивими цифрами на табло можна забути катастрофічну ситуацію в дитячому футболі, корупцію на будівництві футбольних полів, чиновників-паразитів. Мораєсу збірній це, можливо, і непогано. Втім, було б значно краще, якби із ним конкурували іще 4-5 українців. Олеже, ваша точка зору. Насчет натурализации? Ну, я не приветствую натурализацию Мораеса. Потому что, ну, плюсов как таковых явных я на сегодняшний день не вижу. Если... Табу бы забыл португальцам. Вот, когда забьет и когда реально... Не, ну, почекайте, мы не можем... Ну, давай, ты мы не сбил. Я тебе говорю про то, ну, свое мнение, плюсы, да? Вот если взять в плане перспективы, ну, 30, перспектива, 32 года. Перспектива, вона, ну, знаете, кажу, я, можливо, тоже є, не є прихильником того, щоб футболісти з інших країн виступали під національним прапором іншої країни. Але перспектива, вона є, може даватися тільки від результату. Якщо збірна України буде давати результат, ми розуміємо, що більше людей піде в школу, більше людей будуть займатися футболом, більше батьків захочуть привезти людей в футбольні секції. Ну це ж правильно? Це все обобщено, ти зараз говориш. Якщо би до КБ, на сьогоднішній день йому 32 роки, він на голову сильніше наших нападаючих. Нет. Он явный так игрок. У нас є нападаючі, он явный игрок основного состава. Нет. А зачем тогда? Свого клубу, да. Ну, клубу, я говорю, сборная. Так зараз не можна говорити, тому що він лише там. Возьмем Марлоса. Ну, Марлос, что он такой лидер, он забивает, он решает судьбу матчей. Сидит Цыганков. Вместо того, чтобы он дождался шанса, Ярмоленко получил травму. Вот уже человек, который может реально заменить, а он не играет. А поэтому... штучно створені місця, вони, як показує практика, вони так само не дають дуже хорошого результату. Розумієте, коли, тому що вони безконкурентні. Має бути постійна конкуренція. В спорті повинна бути конкуренція. Повинні бути якісь люди, які повинні створювати конкуренцію навіть тим футболістам для того, щоб вони росли. Тому що тільки конкуренція є рушійною силою прогресу. А в зборна навсегда є. На будь-якій позиції. Ви вже кажете, от буде немає Ярмоленка. Він Цыганков не виграє конкуренцію в Ярмоленка, а він займає місце тільки через те, що Ярмоленко поки що немає. Ну так Ярмоленка. Але сколько... просто що навіть Цыганков Марлоса не може виграти, тому що Марлос збірні грає всередині. Чого в збірні? Він грає на своїй позиції. Всередині. Ну, от коли зараз... грає Ярмоленко, він грає всередині. От, ми починаємо іскати йому позицію. А там зараз є Зін. Просто, що ми не можемо виграти конкуренцію українських футболістів. Ти мені скажи, які плюси ми отримали від натуралізації Мораєса на сьогоднішній день? Поки що ніяких. І я просто хочу сказати, що ми зараз не можемо оцінити. Знаєте, там є плюси чи мінуси. Є результат збірної. От якщо він буде забивати, ми будемо всі плескати. Якщо він не буде забивати, нічого, ніяких плюсів. Якщо він не буде забивати, ніяких плюсів. А зачем тогда это делать? А якщо почне забивати? Ну, вот забив він португальцям. Ну ми всегда результат все скрасить. Но рано или поздно, йому 32 года, ми вернемся к этой же проблеме, что нам нужен нападающий, молодой, перспективный, который должен играть. Почему в замену не брать такого человека и не потягивать потихонечку? Олеже, я просто хочу сказати, знаєте, ми постійно кажемо, нам потрібен молодий перспективний. Та ми вже того 10 років після Шевченка шукаємо молодого і перспективного, який почне забивати. Давайте створимо конкуренцію, давайте створимо гідну, якби, знаєте, я згоден з тим, що, ну, на даному етапі, от, навіть для того Яремчука, ви побачили, ну, він повинен мобілізувати себе. Він повинен сказати, що типу, ну, я все-таки краще, я повинен забити, я повинен знайти. Чи ні, Олеже? От ви приїхали в будь-яку іншу країну. Національної збірної такі мислі в апріорі не допускаються. Вони там віддаються на 100-200%. Та вони де мають віддаватися на 100-200%? Національна збірна – це окремий випадок, тому я прекрасно пам'ятаю свої відчуття, коли туди попадав, і пульс трохи підіймався, і все остальне. Це національна збірна, ну, вище збірної нічого немає. Ну, я на сьогоднішній день, хочу тобі сказати, от ти одразу говориш, от молодих немає, нападаючими не рождаються, їм становляться. Поэтому нужно, если его нет, его нужно ростити, вот, конкуренцию вот, створювати. Партнери повинні бути. От ви сьогодні сказали про Зінченка. Я ще буквально кілька слів. Зінченко, де виріс? Та він міг піти в будь-який клуб прем'єр-ліги, правильно ж?
Ну він залишився в Манчестер Сіті не стільки для того, щоб грати, стільки для того, щоб перебувати в тому товаристві, навчитися, як вони грають. Правильно. І от коли він починає прогресувати з тими футболістами, ми бачимо того Зінченка, який зіграв проти Португалії, який може спокійно себе почувати там в будь-якій ситуації, який розуміє, що потрібно робити, тому що він в конкурентному середовищі постійно перебуває. А якщо б він пішов в Вулверхемптон, іншу команду, ну став би він там лідером, ну там рівень футболістів зовсім інший. Чи ми отримали ми би такого Зінченка? Хто знає? От, ми не знаємо, що би було. Правильно. В даній ситуації. Тому ми не знаємо, якщо вийшов на заміну, условно говоря, тот же Зазуля. Я не знаю, як би він зіграв. Ну, а представка к этому парню, который їде за 3-9 земель себе проявить, і він розуміє, що шансів у нього немає. І так другі ребята. Ну, тому це така больна тема. Ну, я склоняюсь к тому, що... У нас хороша дискусія. Не приветствую. Нас хороша дискусія вийшла. Є плюси, є мінуси. В будь-якому разі дуже цікаво про це послухати. Так, але давайте ще зробимо висновки. Подивимось на Люксембург. Можливо, там Морає себе проявить. Ну, а ми зараз йдемо на рекламу, але після реклами на вас чекає ще дуже багато цікавого. Насамперед, наш Роман Копиловський побував на суперматчі. Матчі між двома великими містами – Харковом та Дніпром. Матч між металістом 1925 та Дніпром 1. Неймовірно емоційний поєдинок. Поєдинок, який зібрав і багато вболівальників, багато емоцій, багато того, чого не вистачає деяким матчам прем'єр-ліги. І про цей поєдинок обов'язково ви побачите його після реклами, тому дочекайтеся. Шановні друзі, ми повертаємося в студію про футболу. На дуже такій палкій дискусії ми закінчили, а зараз такий невеличкий відпочинок. І починаємо другу частину ми нашої програми з суперексклюзиву. Ми дуже довго домовлялися про це інтерв'ю. Ми дуже довго чекали на нього і нарешті дочекалися. Пауло Мальдіні, який відвідав Київ, погодився поговорити з нашою програмою, поговорити відверто. Дуже багато тем ми зачепили. Зараз у профутболі буде частина. Частина ностальгії про те, як Андрій Шевченко адаптовувався в Мілані, як його сприймають в Італії, які у нього тренерські перспективи. І це все з вуст легенди Мілану і взагалі легенди світового футболу. Ми дивилися матчі «Динамо» по телевізору. Ми ще не були з ним знайомі, але зрозуміли, що Шевченко буде суперзіркою. А вже на тренуваннях стало очевидно – це особливий футболіст. Він був добре фізично підготовлений. Часто легіонерам важко від навантажень в Італії. Але Шева просив працювати більше. Він звик до методів «Динамо». Фізично і ментально він уже був готовий грати за велику команду – за «Мілан». Гравцям зі Східної Європи важко в Італії. Але я згадую, як прийшов Шева. І не пам'ятаю, щоб у нього виникали якісь труднощі. Він швидко перейнявся італійським менталітетом. Спочатку Андрію було нелегко. Інша мова, інша кухня, інші правила поведінки. Динамо Лобановського і Мілан Берлусконі – це кардинально різні світи. Йому дуже допоміг Резо Чохонелідзе. Він приїхав із Шевченком і говорив італійською. Звісно, гра теж допомогла. Шева сходу почав показувати свою силу на полі. Це допомогло швидко влитися в команду. В Мілані гравцям дозволяли робити, що вони захочуть. Так, свобода може запаморочити голову, збити зі шляху. Але в клубі стежили за порядком, за професіоналізмом. Таке правильне поєднання свободи і серйозності. Шеві було достатньо спостерігати за досвідченими футболістами, дотримуватися того ж курсу, що й вони. Як футболіст, він був фізично стійким, сильним та витривалим. Шева грав не тільки у штрафній, постійно зміщувався, додавав у варіативності нашим атакам. А ще вміння забивати на будь-який лад – головою, лівою, правою. Як людина, він дуже відкритий і веселий. Йому було нелегко з нами, італійцями. Ми збиралися за столом, спілкувалися з командою, жартували. А він постійно говорив – «Я повинен йти до кімнати, я повинен йти до кімнати». Але згодом він, так би мовити, навчився жити як ми. Зрозумів, що сміятися – це добре. Його веселість дуже заразна. В нападі було багато класних гравців, окрім Шеви. Інзагі, Креспо, Томасон, Рівальдо. Наша команда не працювала на одного. Ми виходили на поле лише за одним – за перемогою. Грали найсильніші. Ніколи не було сумнівів, що Шева може вийти у старті, адже він був найкращим. 2003 рік – це був особливий сезон. Ми повернулися у фінал Ліги Чемпіонів через 9 років. Був дуже важкий півфінал проти Інтера. Психологічно і фізично.
Фінал з Ювентусом був набагато важчим психологічно. Важчим, ніж із будь-якою іншою командою країни. Шева бив вирішальний пенальті, адже він був завжди холоднокровний у важливі моменти. Суддя змусив чекати 15-20 секунд. Ми нервували, це могло стати проблемою. Ми сподівалися, що Шева упорається, не втратить упевненість у собі. І в нього усе вийшло. Він грав на найвищому рівні. Мілан перемагав. Ми одразу зрозуміли, що в нього буде велика кар'єра, що в майбутньому він отримає золотий м'яч. Обидва моїх сини дуже близькі із Шевою. Ми часто проводимо відпустку разом. Він добре знаходить спільну мову з дітьми. Він навчає їх грати у гольф, грає у футбол. Тому вони ставляться до нього скоріше як до Андрія друга, а не як до футболіста. Мій старший син – центральний захисник, молодший – нападник. Він, напевно, пам'ятає, як грав Шева, але бачив небагато його матчів. Чесно кажучи, у них у кімнатах мало, що нагадує Мілан. Є такі фігурки – моя і Шеви. Мої діти тільки починають грати. Було б чудово, якби вони досягли хоча б половини того, що досяг Шевченко. Шева – легенда для фанатів Мілана. Не тільки для них. Для усіх італійців, для усіх на світі. Він гравець світового масштабу. В Італії про Шеву говорять завжди добре. Україна сильно зіграла проти Італії у товариському матчі. Я був здивований швидкою адаптацією Андрія до нової ролі, до ролі тренера. Мені здається, йому допоміг досвід гри саме в Італії. У нас легіонерів навчають тактиці. Він це увібрав у себе. І зараз це йому допомагає. Не скажу, напевне, чи може Шевченко очолити Мілан. Зв'язок між Шевою та Міланом завжди буде дуже сильним. У футболі все можливо, а життя сповнене сюрпризів. Ну, отака от хвилинка ностальгії від Паоло Мальдіні. Людина, яка програла з Шевченком, людина, яка взагалі є легендою для світового футболу. Дуже велике інтерв'ю про батька, про династію в футболі, про перемоги, про Аріго Сакі, про збірну Італії. Це все на Футбол Хаб. Велика, повна версія інтерв'ю. А от зараз ви мали змогу побачити якраз частинку цього інтерв'ю, коли Паоло Мальдіні згадував про Андрія Шевченка, про його роки в Мілані, про його перспективи. Дуже цікава така історія. Ну і безперечно, що ще одним випробуванням Андрія Шевченка як тренера стане поєдинок у Люксембургу. Сьогодні збірна України провела тренування у Люксембургу. Ми бачимо, що футболісти тренувалися з дуже хорошим настроєм. Там бачите і герой поєдинку проти збірної Португалії П'ятов, який, ну, дуже, бачите, все рівно дуже сконцентровано працює він з тренером воротарів. Да, ну, вони повинні бути зараз напружені, вони повинні так зараз, так все повинно відбуватися, щоб вони відчували ту відповідальність. Так, цей матч може бути і важливіше, навіть, ніж з Португалією. 100%. Тому що, крім перемоги, другого результату, ну, ніхто не пойме. Ну, от бачите, які цікаві. Вони завжди, коли такий потихоньку, це і давлення, це прес на футболістів. Зможуть ли справитися з давленням? Поїхав Марлос додому, поїхав Кравець додому, вони вже не допоможуть. Бачите, Мораєс, на ньому так само концентрують увагу. Він, ну, будемо сподіватися, що він не буде виглядати білою вороною, так як зараз, бачите, форма у нього біла. На Романа Безоса зверніть увагу. Да, є, ти правильно сказав, є хороша, здорова конкуренція, є ребята, які знаходяться в хороших кондиціях, в оптимальних кондиціях, тому і освіжити состав, я думаю, є з ким замінити тих ребят, які уїхали. Но опять же скажу, что любой ценой нужна победа, поэтому и все мысли вот ребят... Бійдуть одні старики, як то кажуть. Я просто кажу, матч з Португалією, там можна і Миколенка поставити, і Єремчука, щоб вони набралися досвіду. Там немає такої... Там і не треба настраювати, тому що розумієте, це Португалія. А тут потрібні вже ті люди, які знають, що вони повинні принести молоко додому, бо жінка не пустить. Любое молоко з киші, ні, ну нужно принести, да? Ну правильно. Я не даремно сказала, щоб звернули увагу на Романа Безоса, тому що наступний матеріал буде саме про нього. Насправді, Романа Безоса ми давно не бачили в збірні, давно не бачили на українських полях, роки три тому. І цієї зими про нього знову заговорили, тому що він перейшов до Генту, він одразу круто дуже відзначився у півфіналі Кубка Бельгії. І цей футболіст, який взимку міг зробити інший вибір, але його не зробив. Наш Сергій Печов поспілкувався з Романом Безосом, і він розповість вам історію цього футболіста, який не лише дуже добре співає гімн України. 4 роки тому Роман Безос виходив на поле у футболці збірної України. Багато це чи ні?
2015 рік. Капітан збірної Анатолій Тимощук б'є футбольні рекорди галактики. Шевчук, як Шварценеггер, не вилазить з тренувань і навіть не думає про тренерство. А зовсім юний Руслан Малиновський дебютує у команді Михайла Фоменка. Тепер Безусу 28. Приблизно так само, як і цей фан, він рвався у збірну України. Та чи можливо повернутися і стати важливим гравцем після такої тривалої паузи? Ну, треба працювати, доказувати. 28 років – це ще нічого, не закінчено. Тільки що починається, може, все. Схоже на те, в Україні кар'єра суперталанта не склалася. Футболку «Динамо» одягав не часто, а в Дніпрі знищував критикою Маркевич. Багато хто думав, Безус пропав як футболіст. Просто є якісь обставини, коли футболіст, він завжди, в принципі, якщо нормально до себе відноситься, то він, ну, в нього є рівень, знаєте, наприклад, там же Женя також інколи не грає, Коноплянка, там якісь проблеми, але він в збірні є, і його рівень видно, що в нього класний рівень, що він футболіст. Якщо є довіра, якби він грав в клубі, він би був, ну, там, на, не знаю, скільки відсотків кращим. Але набагато гіршим він також не буде вже, тому що в нього є рівень. І так, я думаю, з усіма. Просто є якісь обставини там в клубах, якісь там переїзди, якісь довіра тренера, недовіра тренера. Це все є в футболі. Марсело, Іско зараз, це Реал Мадрид. Що нам казати? Іско – один, ну, з найулюбленіших моїх футболістів. 3 місяці сидів зовсім без нічого. Марсело, які повигравали для Реалу там багато, і він все зробив в фіналі, він сидів на заміні. Це ж не того, що він футболіст поганий. Безус знову в порядку. Для чого він так знущається над зіркою чемпіонату світу 2014 Гільєрмо Очоа? Пам'ятаєте, скільки тоді мемів ходило про надзвичайну реакцію цього воротаря? Але ще гірше, коли Супермен проспав ось цей удар українця з кутового. Центрюйден Безус відверто переріс. Потрібно було тягнутися вище. Інколи після ігор тренери деяких команд, ну, один там підходив, о, там, ти гарно зіграв, там, але ми виграли. І так, і через інших людей доходили до мене навіть слухи, що він зацікавлений в тобі і бачить тебе, що треба. Агенти порозмовляли з керівниками клубу, вони назвали цю суму, сказали, якщо перенесе якийсь клуб, ми його відпускаємо. Через 2 дні знайшовся клуб, а потім ті почали давати вже задню, і там трохи довго затягнулися переговори, там на 3-4 дні я жив в готелі, вже мав підписувати швидко, а там почали ті нюанси спливати. Ну, Центрюйден почав там трохи неправильно себе вести. З іншого боку, Центрюйден ішов на найкращий за останні 10 років сезон. Екс-команда Безуса з новим тренером демонструвала дуже нешаблонний футбол. Вони навіть могли потрапити у топ-6, але в останньому турі минулого тижня програли якраз Генту. Двічі забив Роман Яремчук. Мені було в цьому плані тільки важко йти від цього тренера. Тому що я його розумів, був гарний футбол, було багато тактичних. Я такого з деякими його ідеями, я думав, якісь шалені ідеї. Але вони все, він наскільки аналізував всіх суперників, що просто було, ну, фантастика. І для мене це, ну, було дійсно сюрпризом. І зараз я, остання гра була, я до нього підійшов, ми обнялися. Я йому сказав, щоб вони не засмучувались. Покажу перед началом сезону, тільки викажу, вірили, що ця команда може боротися за 6, кажу. Ніхто там, кажу, і потім ви мені дали цю віру, і я кажу, вірив тільки. Кажу, а зараз, ну, мені було жалко, якщо чесно. Гент ні секунди не шкодував, що взяв Безуса. У півфіналі Кубка Бельгії після першого тайму його команда горіла 0-2 і перевела матч в овертайм саме завдяки голу українця на 91-й хвилині. З таким виразом обличчя він забив вирішальний пенальті у серії. Усе це можна було продати, якби взимку Роман поїхав на заробітки у другу турецьку лігу. Реальні гроші або ілюзорні Єврокубки та збірна. Якби я поїхав, то це вже, ну, це вже так можна було здатися, скласти ручки, здаватися. Ну, хіба що там заробити, там, не знаю, шалені гроші за 3-4 роки і потім повернутися ще там в Україні догравати. Але ну, так, це треба було вже своїми повністю амбіціями трохи зав'язати. Не хочеш їхати сам? Відправ свого двійника. Звучить дивно, але зараз усе зрозумієте. Роман Безус часто змінював стиль у Бельгії. Одного разу відпустив довге волосся, як у молодого Тотті. Скажете, зачіски у футболі не допоможуть? Ага, а як же?
дивився Італію чемпіонат ще коли малим був, то мені завжди цей чемпіонат нравився. І тоді майже всі ходили, там багато футболістів були з довгим волоссям, і мені завжди якось тоді ще пам'ятаю, що хотілося так. Ну, потім так в Полтаву прийшов. Микола Петрович це обрізав на корнях цієї думки. Одного зараз футболіста купили в інший клуб, бо думали, що то я в нас однакові зачіски були. Та ладно. Ну так один тренер мені розказав. Ну як на нього подивилися, але думали, що то я. І вже йому дали контракт, а потім вони трохи помилилися. Безус не зізнається, про кого мова, але його екс-партнер Жонатан Лежар, ну дуже на нього схожий. Вгадаєте, де він зараз? Правильно, у другій турецькій лізі. У збірній помилки точно не було. Безуса викликали, адже команда теж змінюється. Шевченко не вимучує результат, а намагається грати у футбол. Комбінаційний футбол і так. І навіть зараз два тренування, то по цьому видно. Сьогодні хтось з захисників вибив м'яч просто. Ну, молодець, молодець. Ну, підколює, то що ну, не треба це робити, треба зберігати м'яч. Роман Безус писав не один календар, очікуючи на виклик у збірну України. Це точно не той, хто триматиметься за печінку під час виконання національного гімну. Футболіст, який готовий слухати одного Шевченка і з гордістю цитувати іншого. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Дай Бог, щоб кожен футболіст збірної України прочитав вірс Тараса Шевченка і вийшов на чемпіонат Європи під керівництвом Андрія Шевченка. Ну а щодо Безуса, Олеже, в принципі, футболіст 29 років, 28, ну цього року буде 29. Футболіст, який, ну, може він вийти? Зрілий уже футболіст, сформувавшийся. Я думаю, що його так само от під Люксембург десь викликали. Знаєте, коли кажуть, що вже треба брати тих, які... Там вже опит, нужно мастерство. А у нього це є, він може забити, хороший удар, може віддати, світла голова у нього. Восхищаюсь його характером, тому що всі вже поставили на ньому крест, а він перейшов, може бути, не в сильну команду, проявив себе, зараз піднявся, грає вместе з Ремчуком, плюс там ще Пластун. Представте себе, що тройка наших українців буде в одному клубі, як би раніше це було невозможно. Та й вони в Люксембургу зіграють, як у себе вдома, тому що там від Гента до Люксембурга там 100, може там 150 кілометрів, плюс від Малиновського люди приїдуть. Я хочу сказати, що атмосфера в Люксембургу, я думаю, що буде такою самою українською, як була і на Далуж, тому що фантастичну атмосферу просто створили футболісти, вболівальники збірної України на португальському стадіоні, іноді було чути Україна, Україна, і це, знаєте, запалювало. Я думаю, що воно так само вплинуло на футболістів нашої команди, які зіграли оцей дуже яскравий поєдинок. Ну, я думаю, що за Безуса в Люксембургу 100% будуть болівати. Ну, знову ж таки, там недалеко, ну, 2 години на автомобілі, якщо вся родина приїде, всі друзі приїдуть, всі партнери приїдуть, то там... Автобуси ж ходять, да? Автобуси, електрички, там все ходить, там не літають, там дуже близько. Там я думаю, що буде підтримка, ну, з Португалії, звісно, наших болельщиків було слышно, навіть в екранах телевізора, тому я представляю, як ребята слышать таку підтримку, ну, їх це окриляло. И однозначно, когда есть поддержка, тем более так далеко от родного дома, это был дополнительный стимул и мотивация для футболистов. Люблять нас футбол, вміють болівати. І це було доведено не тільки у Португалії, це було доведено так само і у внутрішньому, ну, хотів сказати чемпіонаті, але чемпіонат – це прем'єр-ліга. Все-таки першості, тому що першість першої так, ліги. Перші ліги, так, як болівали на матчі «Металіст» 1925 проти Дніпра 1, це просто неймовірно. Цей матч, до речі, увійшов у п'ятірку найвідвідуваніших матчів сезону. Перед ним лише «Динамо Шахтар» у третьому турі матч відбувся на НСК-Олімпійському та Суперкубок, який цього літа відбувся в Одесі. І на третьому місці матч першої ліги з відвідуваністю 22 362 людини. Там була нереальна атмосфера, суперпідтримка, дуже класний матч. І всі ці емоції з цього поєдинку спробує передати наш Роман Купливацький, який знаходився там. Його дуже емоційний, класний матеріал далі. Такий футбол нам потрібен. 22 362 уболівальники – третій результат по відвідуваності за всю історію першої ліги. І також третій у цьому сезоні у внутрішніх українських турнірах після «Динамо Шахтару» Суперкубку і чемпіонаті. Гостей з Дніпра у Харкові завжди чекають з особливим теплом. Перед матчем фанати «Металіста» 1925 провели гарячий марш. Харків готувався запалити.
Ще більше підігрівала турнірна таблиця. Металіст 1925 відставав від лідера ліги на 5 очок і в разі перемоги міг суттєво наблизитись. До написання нової історії дербі у Харкові готувалися 4 місяці. Клуб працював над цим, працював ще з листопада. Ми працювали з усіма верствами населення і в місті, і в області. І тому такий результат. З вболівальника, по-перше, потрібно з ним працювати, по-друге, його треба любити. Люди відгукнулися, за що їм велика вдячність. Закликали людей на дербі легенди ще того старого металіста. Марко Девич і Едмар записали відеозвернення до харків'ян. Привіт всім харків'ян. Я хочу тут приглашати всіх на цей дуже важливий матч між металіст 1925 і Дніпро 1. Противостояние между Харковом и Днепром для меня было самое важное и самое принципиальное в моей футбольной карьере. Знаю, сколько это дерби и победа в этом дерби важна для города Харкова и для особенно болельщиков. Девичу б такий шанс. Подача штрафного від Ямполя, легенький рикошет від суперника Куліша, бери і забивай. Але Калюжний запустив м'яч вище воріт. Ямполь повторив подачу, тепер із кутового. Підняв руку догори і тепер подав уже над головою Куліша. А там голова Жданова і 1-0. Далі був святковий проїзд на колінах і обійми партнерів. Не трапляйтесь нам на шляху, а інакше ми вас просто переїдемо. Ось такий гостинний прийом для гравців Дніпра-1 підготували фанати металіста 1925. За рахунку 1-0 цей малюнок був дуже актуальний. Новий харківський позашляховик переїжджав старий дніпровський металобрухт і їхав до перемоги. Але по дорозі сталися дві аварії. Першу створила трійка оборонців. Правий захисник Жук у недодачі скидав м'яч на воротаря. Центральний Поспєлов розслабився і не побіг за Назаренком. Каневцев мав встигати, але підсковзнувся, втратив рівновагу і вже далі збив півзахисника гостей. Ще кілька років тому за такий фол воротар отримав би червону картку. Але зараз так зване правило останнього фолу не діє. Тому жовта і пенальті, які із професорською паузою реалізував Куліш. 1-1. Ми почали дуже добре, потім вийшли помилки там в обороні, там Жук скинув не дуже удачно, я підскользнувся, не вийшли за пенальті. По пенальті взагалі, ну, був пенальті, добре. Друга аварія сталася згодом у центрі поля. Мельничук виконав неточну передачу, Когут та Гранкін пішли у стик. Обидва старалися зіграти у м'яч, Когут агресивніше. Гранкін намагався уникнути зіткнення і перестрибував суперника. Приземляючись, він наступив на шию Когуту. Дуже жорсткий момент. Арбітер УПЛ Шурман, якого спеціально поставили на гарячий матч першої ліги, дав Гранкіну червону за грубість. Ну, як би сказати, от удалення, думаю, заслужене. У мене тут царапина, не знаю, там шия. Ми ж бачили, гра закінчилась на 32-й хвилині. Ну, це такий футбол у нас, що можна зробити. Знаю, що у клубу... Ми хочемо грати в футбол. Отак нам дають грати в футбол. Після гри Олександр Горяйнов був дуже злим і довго сперечався із головним арбітром. Але потім трошки заспокоївся. Фол, на самом деле, був зі сторони гравця Дніпра. Він йшов опасний. Гранкін просто пытался избежать, я не знаю, перелому своїх ног. Здесь удаление, ну, я скажу, там... Коло з Прикарпаттям 3 удалення, Авангард з Луцьком 2 удалення, у нас 1, так що, в принципі, неплохо. Крила на шиї вінгера Дніпра Назаренка ніби описують настрій команди після вилучення суперника. Окрилені вони взяли м'яч під контроль і намагалися розтягнути чужу оборону. На початку другого тайму це призвело до голу. Загальський виконав розрізну передачу на Назаренка, той в дотик скинув на фланг Шаповалу. Жоден з захисників не перервав простріл і за декілька секунд Кузик передавав вітання жовтим уболівальникам. Ну, це якби такий був жест в сторону металіста, тому що нас освистували весь матч, кричали якби не дуже приємні фрази з трибун. Тому я вважаю, що сьогодні своєю грою, тим, що ми показали, ми довели те, що ми не дарма займаємо перше місце в турнірній таблиці і показали досить хорошу гру. Але навіть за умов значної переваги гостей металіст мав шанс. Знову піднята рука і подача Ямполя. Знову над головою суперника. І знову удар Жданова. Стійка.
Команда «Металіст» більше 50% голов своїх в першій частині сезону забила зі стандартів. Тут, мені здається, просто качество гравців отлично грають. І Поспєлов, і Жданов, і Жук, і Давидов. Тому просто, мені здається, індивідуальне качество гравців, тому що у всіх були персональні орієнтировки, але коли люди дійсно здорово грають, бувають моменти, коли тяжело слідити. Атмосфера у Харкові нагадувала казку, і байдуже, що «Металіст» програв. Таких емоцій дуже не вистачає на матчах УПЛ. Харків'яни за такої підтримки мають точно перелізати бар'єр першої ліги і наступного сезону запалювати вже у прем'єр-лізі. Ах, як ми скучили, правда ж? Да. Дніпро, Харків, оце протистояння. Я вам хочу сказати, що там у 2013 році цього матчу, цього протистояння ми тут чекали більше, ніж протистояння «Динамо-Шахтар». От воно було, знаєте, якби є там... Воно було емоційніше наповнене. Там не тільки між футболістами протистояння, просто... болельщики, які банери, як вони болеють, як підтримують свої команди. Це завжди було. І от зараз видно, як Харків чекає цю прем'єр-лігу. Ну і, в принципі, то все предвосхищало дуже хороший поєдинок. Ну, є одно «но». Ну, я поперед тим, ніж сказати про те, що Харків чекає прем'єр-лігу. Знаєте, Харків чекає прем'єр-лігу, але от самому клубу, в мене таке враження, не дають повністю розвиватися. Справа в тому, що там... готові люди, напевне, які вкласти гроші для того, щоб все-таки ця команда проросвала, вкласти більше грошей, тому що місто велике, місто заслуговує. Але те, що зараз нема можливості викупити ні базу, ні приміщення на стадіонах, ні школу, тому що вони зараз, знаєте, якби в судових якихось певних кабінетах, там хтось блокує це, комусь це вигідно. І оце не дає, знаєте, якби війти от в «Металіст» людині, яка готова, в принципі, ну, повністю себе реалізувати там і вже дати. Тобто є певні економічні моменти, які не дозволяють. Розумієте? Там все непросто. З цією командою, ну, болельщики то цього не розуміють. Вони не розуміють, але повинен хтось штовхнути це. Повинен хтось це штовхнути для того, щоб все-таки вирішити ці всі питання, для того, щоб команда могла прорисувати і дати поштовх команді, яка буде реально претендувати на для цього потрібні серйозні інвестиції, якщо не хочуть бути конкурентоспособними. Тому що зараз молоді футболісти, але для прем'єр-ліги того може не вистачити. Ну і ще в прем'єр-лігу треба вийти. Да. Насправді в них достатньо серйозні проблеми, не все так просто. Ну. Безпосередньо про саму гру у Дніпра. Один ситуація простіша в плані кадрому, тому що футболісти, які пройшли прем'єр-лігу, їх достатньо багато. Хоча і Жданов, Саша Жданов, так само, який програв дуже багато і в Кальвові, і в Кривбасі. Футболіст достатньо, знаєте, якби такої серйозної кваліфікації для українського чемпіонату. Я думаю, була вратарська ошибка, мог виходити спокійно. От він пішов і застиг полупозиції. Жданову залишилось тільки срізати м'яч в ворота. Це його. Ну, це така дитяча ошибка. Просто вынесли мяч вперед туда на нападающего, и сами себе защитники наварили и привезли пенальти. Вратарь не успел, не подстраховал. Первый нападающий на мяче, 100% пенальти, здесь обсуждать нечего. Вот этот сброс, ну ты не видишь. Я когда-то, кстати, Брюгге так забил, сбрасывали, я успел прочитать защитника, ну это так, к слову. Хорошо реализовал, исполнил ситуацию, но Кулиш это мастер таких... стандартных положений бомбардир, но он в Александрии забивал. Вообще львиная доля мячей в первой лиге приходится на него. Поэтому переиграл, вот мы видим, на паузе классически вратаря и мяч развел в разные. Ну, вот цей момент, Олеже. Ну, я, конечно, больше симпатизирую СК Днепр, но надо быть объективным. В моем понимании никакой красной карточки здесь нет. Мы видим, вот Коут нарушает прямыми... прямой ногой идет, он мог нанести травму. Вот не подпрыгни сейчас Гранкин, он мог ему сломать ногу, реально. И вот, вот он в безопорном положении, а там уже приземляется, как говорится, падение изменить невозможно. И мы видим, он приземляется, опорная нога левая, правая немножко, как говорится, придавил. В этой ситуации он не мог изменить приземление. Это уже физика пошла. Точку падения фигуры изменить нельзя. Поэтому я считаю, там был сначала фол от Коута, ну и красная карточка, она немножко вот испортила. Но и здесь уже играя в большинстве, более мастеровитые футболисты, потому что практически каждый уже понюхал порох у премьер-лиги, в СК Днепр. Поэтому, ну, они довели до конца, хотя тот же Жданов вот в концовке мог принести ничью в этой ситуации. Олеже, а що я хочу відзначити? Що все-таки, от ви кажете, багато молодих футболістів, а все рівно результат роблять ті футболісти, які пограли. От чи в нас молоді не дотягують до того рівня ще поки що?
Ну, молодые, вот я по себе скажу, проходят три этапа. Сначала ти дуже багато бігаєш. От результати першого туру. Перепрошую, першого туру весняного у прем'єр-лізі. Бачимо, металіст поступився Дніпру. В першій лізі, перепрошую, Волинь поступилася Авангарду. Колос переміг Прикарпаття. Там трьох футболістів Прикарпаття вигнали. Трьох. Першого Петра Ковальчука, центрального захисника, ну трьох. Странно, три, як це многовато. Я не бачив, ну що там мені наводить на такі, на терзаю смутне сумнення. Треба подивитися, завтра Петру подзвоню. Хоча там заруба дуже прилічна, ми бачимо, і Колос там підтягнувся, і Оболонь посмотрює. Обідно тільки те, що дві команди. Чому дві? Ну, одна команда виходить, і дві грають стикові. Три команди. Ну, не розширяємо, я маю в виду. Тут я хотів якраз з вами поговорити, Олеже. От подивіться, ми бачимо, що б ми там не казали, але результат роблять все рівно досвідчені футболісти. Досвідчені. От Жданов, він центральний захисник, він два найгостріших моменти металіста. Гол і найгостріший момент. Кузи, Куліш забивають у складі Дніпра. Все в нас добре. І молодь, напевно, там перспективна. Але є певний рівень, який вони ще поки що перестрибнути не можуть. Чи є сенс запускати тих всіх футболістів в прем'єр-лігу для того, щоб вони там варилися? Можливо, ваша точка зору, можливо, треба. Ну так, а може вони ніколи не дождуться, поки будуть дерибанити клуб, хто власник, не власник. Ну, є зараз команда, конкурентно способна, але чому вона не може грати в прем'єр-лігу? Чому ці футболісти не можуть там рости? Ну, город миллионник, мы видим, как болельщики принимают команду, да? Поэтому, ну, чего нет? Ну, є вболівальники. Поки ми будемо чекати, поки у нас виростуть, підіймуться в класі футболісти, ми можемо не дождатися. Можемо. Можемо чекати. А якщо команда готова? Я розумію, що зараз накатом в Харкові все рівно ще спогади цього, знаєте, великого металіста і спогади команди, яка грала там в чвертьфіналі Ліги Європи, вони ще дозволяють вболівальникам ходити. Безперечно, я згоден з вами, що ми можемо втратити взагалі інтерес, що через деякий час просто відіб'ємо бажання вболівальників цих тих. Ну, і плюс, якщо команда буде реально виходити, і вже... Ні, та ніхто ж точно безперечно. Я маю, що з мертвої точки ситуація по клубу зразу здвинеться. Можна буде щось рішати. Можливо. Там де-то може бути, як ти сказав, поштовх якийсь. Ну, а так же... Ну, подивимось, як воно буде. Я вам хочу сказати, що металіст зіграє свій поєдинок проти Оболоні вже в середу, і цей поєдинок буде дуже цікавий, він буде в Києві. Я запрошую тепер київських вболівальників проявити себе і повагу до цього клубу, щоб вони прийшли і показали, як у Києві вміють вболівати, побачили, як в Харкові вміють вболівати, а Оболонь так само претендує на те, щоб піднятися у прем'єр-лізі. Я думаю, в прем'єр-лігу, я думаю, що ця команда буде зараз претендувати. Взагалі дуже цікаво це протистояння, ну, там видно, в першій лізі. Да, йде плотність дуже велика, і тому, я думаю, там тяжело спрогнозувати, хто будуть лишні в цій ситуації. А якби ми піднімали 6 команд? Ну, якщо є матеріально-технічна база, є поля, є стабільне фінансування, не сильно там заоблачне, я думаю, цього достатньо для того, щоб розширити кількість команд в прем'єр-лізі. Ну, подивимося. Я для себе, я розумію, чому не розширяють. Ну, чому? Вже... Я розумію, чому не розширяють прем'єр-лігу. Тому що, ну, цей формат, я вважаю, вигоден для... Не для всіх він хорош, так скажемо. Олеже? Ну, зачем Олеже? Ну, я... Це тема для зовсім для другого разу. Ні, ну, у нас є час трошки, ми можемо поговорити на цю тему. Просто час. Ми бачили, скільки було дискусій. Спочатку давайте будемо розширяти, потім вдруг в одночасі ми не будемо розширяти. Таке, знаєш, впечатлення, що хтось дає указку, будемо, не будемо. От мені так кажеться, чомусь. Я не знаю, я просто хочу сказати, що в нас, я не впевнений, що в нас є кількість футболістів, яких можна, наприклад, показувати по телебаченню, якщо весь чемпіонат на 16 команд. Тобто, якщо у нас буде 16 команд, я не впевнений, що телебачення буде зацікавлене в тому, щоб показати весь чемпіонат. Поясню чому. Тому що все рівно телебачення купляє топові поєдинки, і ці топові поєдинки вони тягнуть за собою всі решта. Чим більше матчів Динамо-Шахтар, якщо зайдуть Динамо і Дніпро, це марки. Дніпро і Металіст, Дніпро 1 і Металіст 19-25, це марки. Їх будуть дивитися. Ну, якщо, наприклад, Металіст не зможе зайти, то інші команди, ну, вже є питання. Ну, хоча, знаєте, я ж кажу, дуже суперечлива історія. Ми робимо прив'язку к телевиденню. Ну, а як, а чому ми не робимо прив'язку к болельщикам? Ми робимо прив'язку в цілому, не можна, ну, не можна зараз відволікати. Я розумію, що якщо зайду до рада мільйонники, ну, звісно, це буде для телевидения, для всього. Ну, це є вболівальники. Ну, я тебе скажу, все йде к тому, що заходять команди, які мають для цього всі основання. Можливо, що все-таки поміняється, і можливо, що ми побачимо 16 клубів в прем'єр-лізі наступного сезону. Подивимося. Рішення остаточно не прийняте. Поки що прийнято рішення тільки на раді прем'єр-ліги, а що скаже федерація, ми ще почуємо. Ну, а ми на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам за те, що ви були з нами. Така насичена сьогодні вийшла програма, і дискусійна, і цікава, і ностальгічна.
Будемо сподіватися, що ви будете з нами постійно. Дивіться хороший футбол на телеканалі 2+2. Ну і завтра вболіваємо всі за збірну України. На все добре. Желаємо удачі нашим парням. Ждемо тільки побіди. Доброї ночі. Спасибо.